Скільки? Давай. 1,97 м. Давай на ту сторону пішли. 1,93 Пішли. 93. Зараз ми все і побачимо. Був ти на об'єкті при установці чи ні? 1,87 Сергій, воно зараз все покаже. м. До 3 см це що ж грає роль чи ні? Звісно, чуєш. Плиточник би, блядь, за 1 сантиметр там таке відео зняв, а ми за 3. Чи ти як в анекдоті, за 3 сантиметри. 8, а там 1,92 м. 3 Ну. сантиметри. 3? Це допустимо 3 сантиметри. На такій длині то 14 метрів. То значить у вас дорога крива, а не контейнер. Ні, контейнер не кривий, дорога могла піти чуть-чуть туди, але ж сарай стоїть рівно. Ну я міряв по сараю. Я теж по сараю. А я по бордюру. А чого ти не уточнив, по чому нам мірять? Ну я уточнив, я спочатку поставив по сараю. Ну він треба ж було стоїть доложити. Він стоїть отак. Треба ж було доложити. Ну долажую, Що долажуєш? що все. Ну так що все? А тепер визвеш крановщика і тобі Григорович скаже, йоп твою мать, Ну,